Сьогодні білоцерківські патрульні спільно з екстреною медичною допомогою провели профілактичний захід під умовною назвою «Увага! Спецсигнали». Ми перевіряємо, чи надають дорогу водії оперативним транспортним засобам з увімкненими спеціальними сигналами. Сума штрафу становить 510 гривень. Такі заходи ми проводимо, аби нагадати водіям про важливість надавати дорогу оперативним транспортним засобам, а також про дану проблему, адже втрачений час може коштувати комусь життя. Ми закликаємо водіїв бути свідомими та відповідальними. Не ігноруйте оперативні транспортні засоби.